Будь-який мешканець міста Хмельницького може звернутися в управління з проблемами, скаргами, з побажаннями, з подяками, можливо. Тобто це не тільки гаряча лінія для негативу, це для будь-яких звернень. У нас відкрита гаряча лінія, номер зручний для запам'ятовування 707-103. Ми свідомі того, що звернення можуть бути різні і анонімні, і деколи, можливо, і провокативні, але всі звернення будуть розглядатися. Звичайно, анонімні, ми не будемо мати кому відповісти і не будемо мати якихось таких юридичних підстав для того, щоб там когось покарати чи ще щось, але розбір якогось звернення завжди буде.